єдині нацради, які носять рекомендаційний характер всього-навсього. По питаннях відключення, саме російських цих неправдивих, як військовий чоловік сказав, диверсійних телеканалів. Прокоментуйте, будь ласка, чому саме рекомендаційний. І вони кажуть, що от якщо буде обов'язкове рішення заборонити, значить ми заборонимо. Це перше. А друге, ми від вас просимо, рекомендуємо, вимагаємо, щоб ви звернулися від нашої імені, мешканців Рівненщини, з ініціативою до Всеукраїнської нацради, можливо, до Верховної Ради, щоб вони все-таки в плані інформаційної безпеки попрацювали, прийняли необхідні зміни до законодавства і прийняли зрештою рішення про те, щоб в обов'язковому порядку заборонити ці телеканали. Та у мене голос так достатньо, я думаю, що ви почуєте. Значить, доброго дня всім. Я хочу вам сказати таке, що цю роботу, яку ви зараз вимагаєте, щоб ми припинили трансляцію російських каналів, ще не було ніяких, тільки була така усна розмова із працівниками апарату Національної Ради, тому що Національна Рада, ви знаєте, вона зараз не працює, понаписала заяви на звільнення, нового складу Національної Ради немає, провести засідання немає можливості, не можуть зібрати кворум, і це не від мене залежить, повірте. Але попри все була рекомендація дійсно і прийшла до представництва Національної Ради і прийшла ця рекомендація безпосередньо провайдерам. І вчора буквально ще один лист скинули безпосередньо провайдерам із рекомендацією відключити з кабельних мереж всі російські інформаційні канали. Мова йде про Перший канал Всемирна сеть, мова йде про Росія РТР і мова йде про НТВ Мир. Але я буквально на минулому тижні у складі делегації Національної спілки журналістів України я перебував у Страсбурзі в Раді Європи на запрошення Ради Європи. Якраз там в Раді Європи мали зустрічі із людьми, які опікуються цими питаннями в Раді Європи. Я їм задавав питання, чи це наскільки є аргументованими кроки України стосовно відключення російських каналів. Тому що Європейська конвенція, як ви знаєте, прав людини, стаття 10, гарантує одержання всілякої інформації. На що з вуст директора департаменту інформації Ради Європи прозвучала така ще думка, що якщо контент сусідньої держави, тобто програмне наповнення сусідньої держави, заважає і робить негативний вплив на підсвідомість громадян нашої держави, то цілком виправдано є таке відключення. Тому я кажу, ще навіть не було цієї розмови ні в Раді Європи. Ми і до своєї поїздки я розіслав листи усім провайдерам, а їх сьогодні в нас є 10 в Рівненській області, з вимогою, рекомендація відключити всі провайдери, за винятком каналу «Воля». І є ще в нас такий провайдер «Тріолан» харківський. Відключили всі російські канали, які були присутні в їхній мережі. «Воля» відключила всі канали тільки тим абонентам, які користуються аналоговим, тобто пакет аналогового телебачення, а в цифрі поки є. І вчора, і сьогодні була в мене розмова із нашим керівництвом філії «Волі». Вони, повірте мені, ті, хто тут знаходиться, вони абсолютно ніяких рішень не можуть приймати тут на місці, тому що все в них знаходиться в Києві. Так само, як і «Тріолан», все знаходиться в Харкові. Я сьогодні вранці розіслав ще один лист їм за підписом голови Національної Ради. І я думаю, що все-таки будуть відключені ці канали. Я не знаю, що сказав вам сьогодні керівник рівненської філії «Волі».